Весільний гурт Березівчанка радо вітає господарів цього подвір'я, які дочекали приємної хвилини. Їхня донечка Юля стає на рожечок щастя, утворює свою сім'ю. Тож, як в наш народі кажуть, добру дорогу почати, ще краще завершити. Ми вітаємо всіх сусідів, всіх присутніх на цьому подвір'ї з початком весільної забави і дорогим всього українського козацького марша! Веселої забави всім!